Друзі, наді мною світить місяць, навколо мене бойові прапори українських бойових підрозділів, які воювали на Донеччині. Позаду мене стела Донецька область, яка вам добре відома вже з багатьох наших фото. Вона вже фактично є легендарним місцем в Україні, але перед нею стоїть ялинка. Не видно напис Донецька область, бо перед нею стоїть ялинка. Хочеться вірити, що наступний рік для підконтрольної нам території Донецької області буде мирним і буде українським. Ми робимо все для того, аби Україна встояла, аби українська Донеччина встояла, аби наші військові вижили і ми дивилися в майбутнє з оптимізмом. Дякую всім за підтримку роботи нашої команди, за підтримку Збройних сил України. І з цього символічного місця, з цієї стели, бажаю вам мирного українського 2025 року.